З нагоди Дня захисту дітей у Білгород-Дністровському на спортивному майданчику по вулиці Кишинівській відбувся турнір з футболу. Змагання проходили серед юних спортсменів 2009 року народження – тренер Михайло Гаврилуца, 2010-го – вихованці Олександра Чумаченка та 2011-го – наставник Денис Арестов. Усього брало участь 6 команд. Спочатку матчі відбувалися по круговій системі – кожен з кожним. Потім фінал. Боротьба була напруженою. Маленькі футболісти показали себе гідно, як справжні професіонали. В цей день кожен гравець отримав нагороду. Учасники пішли з медалями та солодким подарунком. Як то кажуть, перемогла дружба.